Вітаю вас на каналі «Астрологія». Я – астролог Віра Кравченко. Приєднуйтесь до каналу і разом будемо продовжувати захоплюючу подорож у сакральний день зимового сонцестояння. Часто зимовий сонцеворот називають днем народження сонця, тому що вважається, що в цей момент народжується немовля сонце, і старе сонце віддає першість новому, молодому. У зимове сонцестояння цікава карта. Сонце у поєднанні з Меркурієм – це початок старту циклу. Сонце-Меркурій – це цикл пізнання та усвідомлення себе. Це ясність у мисленні та мовленні. Посилюються інтелектуальні здібності. Меркурій – посланник богів, який приносить Сонцю потрібну інформацію, щоб воно прийняло рішення, але… Меркурій ретроградний, тобто є шанс розібратися в минулих ситуаціях і знайти відповіді на них. Цей цикл буде мати дуже важливу тему продовження. Він буде позначений завданнями і цілями, підвищеним рівнем відповідальності, тому що є аспект до Сатурна. А це завжди говорить про відповідальність, те, де потрібно навести лад та відповідати за все, що відбувається у житті. Також Сонце в гармонії з Місяцем, що дає узгодженість розуму та почуттів, що відкриває енергії нових можливостей, везіння, успіху. Якщо бажання будуть світлими та творчими, одухотворені доброю ідеєю та спрямовані на благо не лише особисте, а й інших людей, вони мають великі шанси на реалізацію. На вершині конфігурації бісекстиль, яку створюють Сонце, Місяць та Сатурн, знаходиться Сатурн. Він проходить по містичному та духовному знаку риб. Формування такого трикутника дає можливість поставити цілі, скоригувати їх і рухатися вперед. Але Меркурій ретроградний. Це говорить про те, що цим цілям потрібна буде корекція після 2 січня – коли Меркурій вийде з ретроградної петлі і дозволить більш чітко сформувати плани, завдання, розподілити кроки їх досягнення. За астрологічною картою дня зимового сонцестояння можна побачити, що в найближчому майбутньому доля нам надасть вибір. І цей вибір для багатьох буде кармічним. Марс буде знаходитися в гармонійних аспектах з вістю партнерських відносин – з місячними вузлами, які є символом минулої карми та майбутньої кармічної відплати. Важливо гармонізувати стосунки із близькими. Протистояння Урана та Венери може викликати напруження у відносинах з партнерами, тому бережіть себе та своїх близьких. Не сваріться, не нервуйте, тому що такі відносини потім буде тяжко повернути в гармонійне русло. Відносини в сім'ї, з родичами можуть стати ключиком, який принесе чудові нові можливості у майбутньому. З огляду на енергії зимового сонцестояння рекомендується провести день спокійно, зайнятися медитаціями, духовними практиками та обов'язково фокусуватися на світлих думках, звертатися з проханнями, підтримки та захисту до своїх духовних наставників, до ангелів-охоронців. Саме Біла Луна є нашим захисником та ангелом-охоронцем. Через неї ми отримуємо вібрації високих частот. І Місяць знаходиться в чарівному аспекті поєднання з Юпітером і Білою Луною. У момент, коли Місяць зробить точне поєднання з Юпітером, а це наш добрий чарівник – який щедро обдаровує подарунками та можливостями, 22 грудня о 14:55, точніше 53, за Києвом можна просити про виконання своїх бажань. Такий резонанс може дати нам просто вибуховий успіх. Звертайтеся до багатого Всесвіту зі своїми найзаповітнішими проханнями та бажаннями. Бажайте по максимуму, не обмежуйте себе рамками, навіть якщо свідомість говорить, що це нереально і неможливо. Цього дня важливо візуалізувати найкращі сценарії розвитку подій, побачити кінцевий результат.
Це нагадування того, що важливо прагнути до особистої еволюції та духовного розвитку, щоб у наступному році стати кращою версією себе. Бажання, що йдуть із самої глибини серця, це наші справжні бажання. Нехай навіть вони найсміливіші та найвідчайдушніші, вони матимуть шанси на реалізацію та диво, яке може прийти до будь-кого, хто вірить і з оптимізмом дивиться у майбутнє. Для посилення ви можете написати свій список бажань на папері. Отже, формування нашої долі наступного року багато в чому залежатиме від наших думок у період зимового сонцестояння, від загального настрою на успіх, впевненість у собі та духовний розвиток. Підсилюйте своє внутрішнє світло, робіть благі вчинки, проявляйте щедрість, благі думки. Це прискорить реалізацію бажань. Знаючи рекомендації, як провести день зимового сонцестояння та впроваджувати їх у своє життя, можливо започаткувати позитивні зміни в житті та вийти на новий рівень буття. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео, пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім.